17 на годиннику в ефірі «ЮА Поділля», випуск новин у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. За фактом загибелі собаки з притулку для тварин Старокостянтинівської громадської організації «Екозахист» поліція відкрила кримінальне провадження. Про це розповідає начальник Старокостянтинівського відділу поліції Головного управління Нацполіції області Анатолій Чубенко. І додає, кримінальне провадження порушено за заявою громадської активістки, директорки притулку Оксани Кулинич. На даний час Старокостянтинівським відділом поліції порушено кримінальне провадження за статтею 299 частиною першою, це жорстоке поводження з тваринами. Ми проводимо перевірку і, як то кажуть, в дальнішому буде дано кваліфіковану відповідь заявниці. За словами Анатолія Чубенка, наразі слідчим розглядається версія, що собаку могли застрелити мисливці, адже на території колишнього військового полігону, де знаходиться притулок, дозволено полювання. Даний притулок, який там знаходиться, він знаходиться на бувшому полігоні, він на даний час не огорожений, собаки, деякі собаки прив'язані, деякі собаки вільно, як то кажуть, гуляють по цьому полігоні. Можливо, з нашої версії, дану собаку могли, як то кажуть, застрелити мисливці, які в суботу-неділю полюють. Так що дана територія, там дозволений дозвіл для полювання, можливо, і мисливці. Нагадаю, собак Старокостянтинівського притулку «Екозахист» 15 січня близько 10 вечора розстріляли зі зброї. Директорка притулку Оксана Кулинич розповіла, одна собака загинула, одна поранена, четверо під час обстрілу втекли з притулку. Нового керівника управління Служби безпеки України в Хмельницькій області призначив президент України. Про це йдеться в офіційному указі від 15 січня. Новим очільником СБУ Хмельниччини став Ігор Вуєв. Розмістили відповідну інформацію сьогодні вранці на офіційному сайті президента. Новий керівник раніше працював в управлінні Служби безпеки в Тернопільській області. За даними декларації дружини Світлани, за 2018 рік у Ігоря Вуєва у власності дві земельні ділянки у Тернопільській області, квартира та автомобіль BMW 1995 року. За основним місцем роботи чоловік заробив майже 238 тисяч гривень. Нагадаю, Сергія Харченка, який очолював управління СБУ області з квітня 2016 року, звільнили 27 грудня минулого року. У Меджибільській фортеці реставрують головну вежу. Про це розповів директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, реставрують бастіон вперше за останні півстоліття існування музею на території замку. Наразі археологи дослідили 10 метрів вглиб вежі. Там вони віднайшли знахідки кількох століть. За 50 років існування музею Меджибіжської фортеці вперше проводяться реставраційні роботи на території саме круглої вежі, як ми її називаємо, донжон, барбакана, ну і, надіємося, бастіона. Це таке ключове місце, де дійсно з чого починалася фортеця, тому що донжон – це завжди місце проживання самого феодала, там його було арсенал, зброярня, ну і це сама головна вежа. І зрозуміло, ті роботи, які зараз ми проводимо, вони дадуть можливість нашим відвідувачам побачити, наскільки вона гарно виглядала 500 років тому. А то пізніше, які зараз є знахідки, які ми сьогодні працювали з ними, це 18-19 століття, і зрозуміло, вони цікаві, тому що вони відкривають побут нашої фортеці, що люди тут їли, з чого вони їли, що вони тут пили. І це завжди цікавить відвідувачів, туристів. Концертну програму із назвою «Будапешт-шоу» презентують артисти Хмельницької обласної філармонії. Про це розповів диригент Олександр Драган. За його словами, академічний симфонічний оркестр підготував концерт угорських мелодій за участю солістів з Будапешту. Відбудеться він 19 січня о 17-й у Хмельницькій обласній філармонії та 20 січня о 18-й у Кам'янець-Подільському міському будинку культури. Дуже цікава програма, назва програми «Будапешт-шоу», чому шоу? Тому що разом з музикою там будуть і балетні номери, будуть вальси Штрауса, будуть польки Штрауса, будуть дуже цікаві несподіванки, сюрпризи від наших артистів, від наших солістів. А ключовими стануть двоє виконавців, які приїдуть до нас з Будапешта, і вони будуть виконувати музику, яка досить рідко виконується в Україні. Це
арії з оперет Імре Кальмана, будуть виконувати Франца Лігара арії з оперет і також музику Йоганна Штрауса. Презентація збірки віршів Ольги Саліпи «Територія жінки» відбулась в Хмельницькому у виставковій залі обласного художнього музею. Поспілкувався із поетесою наш кореспондент Андрій Гуменний. Давай не підемо нікуди, просто зачинимо двері. Нехай нас чекають люди, поки готуємо вечерю. Я в білій твоїй сорочці, з гумкою на зап'ясті. В цей час у цій самій точці ставлю варити щастя. Збірка «Територія жінки» не тільки для жінок, але й для чоловіків про жінок. Відвідувач заходу Дмитро Переслідський каже, давно знайомий з творчістю поетеси і навіть має улюблений її вірш. Вони написані дуже легко, вони короткі, дуже хорошо лягають в мозок і залишаються там. Вона його сьогодні не читала, а в неї є такий хороший, такий сильніший вірш. Її судили три судді. Якщо ви відкриєте збірку, то почитаєте її, зрозумієте там про жіночу долю, про осуд людей. Перший свій вірш Ольга Саліпа написала у 4 класі. Пізніше просто публікувала вірші у соціальних мережах. Коли я писала ці вірші, я не думала про те, що вони вийдуть книгою, тому що я писала їх для Фейсбуку і думала, що от моя аудиторія там. Дехто з моїх друзів у Фейсбуці мене просили, щоб я зібрала свої всі вірші книгою, щоб я їх видала. Вони говорили про те, що вони б з задоволенням почитали, комусь десь подарували цю книгу. По роботі над видавництвом книги Оля завдячить своєму дизайнеру. Ілюструвала обкладинку і малюнки до розділів наша хмельницька художниця Тетяна Боднар. І я завжди всім кажу, що це наша з нею спільна книжка, тому що вона не була б такою і не мала б такого характеру ця книга, якби не ця обкладинка і якби не ці малюнки. Перший тираж вийшов накладом 500 примірників, пізніше ще 300. І це був останній тираж збірки «Територія жінки», розповідає поетеса. Більше додаткового тиражу не буде, тому що якщо все складеться добре, то на весну або на літо буде вже нова книжка. Відвідувачка заходу Яна Гоменюк також пише вірші. Дівчина каже, від зустрічі з Ольгою Саліпою отримала позитивні емоції. Найбільше мене вразив вірш Ольги Саліпи, той самий про війну. Дуже сподобалась зустріч з поетесою Ольгою Саліпою. Все було дуже круто. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 16 медалей здобули хмельничани на зимовому чемпіонаті України з кульової стрільби серед дорослих. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Змагання відбулись у Львові. Більше 400 учасників взяли участь у чемпіонаті. Хмельничани виступили досить таки вдало. Загалом завоювали 16 медалей, з них 5 золотих, 10 срібних і 1 бронзова. Найбільше відзначився майстер спорту міжнародного класу Кізима Ігор, на рахунку якого 2 золоті та 2 срібні нагороди. Далі йде Тарканій Маргарита, майстер спорту, 1 золота, 2 срібні. Повний комплект нагород – золота, срібна та бронзова у майстра спорту Гілевич Крістіни. Ще один майстер спорту – це Савєлєва Анастасія, має 1 золоту та 1 срібну медаль. Баблюк Денис, теж майстер спорту міжнародного класу, 2 срібні медалі. І кандидат майстер спорту, наймолодший учасник нашої команди, 2 срібні медалі. Петро Бардецький каже, наступні змагання, до яких готуватимуться спортсмени, відбудуться 5 лютого. Це буде чемпіонат України серед юнаків та дівчат. 10 команд бере участь у відкритому міському турнірі з гандболу серед дівчат, який присвячений новорічно-різдвяним святам. Змагаються спортсменки у спортивній залі дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. У змаганнях беруть участь спортсмени не тільки з Хмельницького, але й з інших міст України. Про це розповіла головний суддя турніру Ганна Юськова. За її словами, спортсмени змагаються у 2 вікових категоріях. Сьогодні відкритий чемпіонат міста Хмельницького серед дівчат 2006-2007 років народження, 2008-2009 та молодше. 2 вікові групи. Змагання присвячені новорічним та різдвяним святам. Участвує 5 команд старшої вікової категорії і 5 команд меншої. Старшої категорії – це Харків, Тернопіль, Волочиськ, Кам'янець-Подільський, а також Хмельницький. Молодша категорія – це Хмельницький-2,
Хотин до нас приїхав, Кам'янець-Подільський, Волочиськ і Красилів. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться в ефірі о 19:00. Побачимось!